філософія наша християнська говорить про наступне, що не можна вбивати будь-яку людину із-за своїх егоїстичних намірів або із-за якихось своєї власної вигоди. Але не захищати своє життя і тим паче життя своїх рідних – це навпаки гріх. Тому що нам дано Богом наше життя, так само наших рідних. І будь-який християнин, тим паче, якщо це священник або там військовий капелан, чи будь-яка людина, яка позиціонує, що він є християнином, це його обов'язок захищати життя своїх ближніх. І життя не тільки фізичне. Тому що ми говоримо про те, що, і так само нам Євангелія про це каже, що ми маємо боятися не тих, хто може вбити наше тіло, а тих, хто може погубити душу.